Ми вважаємо, що будь-які переговори з терористами є недопустимими. І це наша позиція протягом всього часу, поки йде війна Російської Федерації проти України. Ми вважаємо, що ці терористи є маріонетками, і вони не мають права приймати участь в будь-яких переговорах. І саме тому ми не підтримували Мінські протоколи, тому що там вже президент України діючий допустив, що за стіл переговорів сіли так звані представники так званих неіснуючих новостворених республік. Ми тоді були проти переговорів з терористами, і ми зараз категорично проти переговорів з терористами. Ми вважаємо, що дипломатичним чином в форматі будапештських домовленостей і в форматі, який підписував Будапештський меморандум, мусять проходити переговорні процеси з керівництвом країни-окупанта, яка і стоїть за всіми діями, які відбуваються в Криму і на сході України. Ви добре знаєте, що Надія Савченко заявила про створення свого власного політичного проєкту. І тому вона не координує свою діяльність з партією «Батьківщина», вона не узгоджує будь-які свої дії, і тому партія «Батьківщина» за ці дії не несе ні відповідальності політичної, ні будь-якої іншої. Ми вважаємо, що переговори з терористами недопустимі. Вони безперспективні і вони, на наш погляд, проти інтересів України відбуваються. Я також хочу дуже чітко сказати, що партія «Батьківщина» не підтримувала і не підтримує Мінські домовленості. Ми вважаємо, що вони також були зроблені для того, щоб затягнути час і ще далі, ще більш системно і сильно окупантам війти на територію України. Але зараз ці Мінські домовленості, Мінські протоколи є, і значна частина демократичного світу дивиться на їх виконання, і тому наша позиція дуже проста. Спочатку мир на території Донбасу, повна демілітаризація цієї території, відновлення українсько-російського кордону в тих межах, в яких він був, ніяких ліній розділу, повернення всіх біженців, і я говорю біженців, тому що це війна, на в свої місця перебування, в свої оселі, і після того можуть взагалі обговорюватись політичні питання. Дуже чітка наша позиція. Дякую. Уточнення. А чи збираєтесь ви, можливо, з нею говорити, зустрічатися з пані Надією Савченко? Дякую. Я думаю, що на фракції ми обов'язково будемо мати з нею розмову на цю тему. Наступне запитання є, що вона відповідає? Пані Юлія Володимирівна, підкажіть, будь ласка, чи знаєте, взагалі, яка подальша доля Надії Савченко у фракції? І чи відомо вам, з яким паспортом Надія Савченко їздила до Мінську? Чи це був дипломатичний паспорт? Мені нічого про це, на жаль, не відомо. Я ще раз підтверджую свої слова. Вона не координує свої дії і свої промови з партією «Батьківщина». І наші позиції тут радикально розходяться. А подальша доля її як будете вирішувати? Я вважаю, що Надія Савченко визначила вже самостійно свою долю. Вона створює свій власний політичний проєкт, де вона буде лідером і вона буде визначатися, як планувати свою політичну діяльність.